Сьогодні, 2 серпня, в Україні відзначається День високомобільних десантних військ. Миколаїв також долучився до урочистостей. Святкування в місті розпочалося з мітингу реквієму. Від ранку біля контрольно-пропускного пункту 79-ї окремої десантно-штурмової бригади «Велелюдно» цілими родинами миколаївці прийшли до меморіального знаку загиблим десантникам, аби вшанувати пам'ять справжніх героїв. Я особисто знала чотирьох бійців, яких проводжала у останній шлях. Це з Вітовського району, які проживали у мене в рідному районі і, на жаль, загинули. Молоді хлопці, яких сьогодні з нами нема. Вони були вірні своїй справі, вони були справжніми військовими, але, на жаль, в тому році вони загинули на території АТО. І сьогодні, по-перше, ми вшануємо пам'ять їх. А по-друге, ті, хто сьогодні є живими, хто продовжує службу в елітних військах, сьогодні їх вітаю всіх. Згадує цього дня своїх полеглих побратимів 45-річний Юрій Степанець. Нині він заступник Миколаївського міського голови. Два роки тому держслужбовець з 20-річним стажем не відсиджувався у кабінетах, а сам пішов до військомату. Потім 12 місяців на фронті. Дьякове, Донецький аеропорт, Маріуполь. Свій вчинок не вважає чимось героїчним. Я не хотів, щоб був режим Януковича, щоб він повернувся. Такими темпами, как грабили нашу страну, просто было больно смотреть. Поэтому, естественно, там я встал и пошел на защиту нашей Родины. Миколаївські десантники одними з перших стали на захист цілісності України. За час подій на Сході загинуло 57 військовослужбовців, майже 1000 отримали поранення. Нині бригада дислокується на базі військової частини. Воздушно-десантні війська у нас завжди були елітою нашої армії. Завжди першими бросали в бой десантників. К сожалению, и больше всего погибших за время участия в АТО у нас десантников. Не из-за того, что слабые войска, а из-за того, что действительно первые всегда шли самый тяжелый момент на защиту нашей Родины. Поэтому всех десантников с праздником поздравляю. Бывших, которые служат, будущих десантников. Желаю всем здоровья, удачи, главного мира над головой. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. День ВДВ в Миколаєві відзначили з розмахом, а вперше за останні два роки для городян влаштували показові виступи славетні крилаті піхотинці. На святі побували і наша знімальна група. Чотири дні тому десантники повернулися з військових навчань «Південний вітер 2016» у найкоротші строки, в які підготували для містян елементи тренування. Задача – уничтоження найважливіших цілей командирів, наводчиків артилерії і відход на небезпечну позицію. Було тяжело. Ну, ВДВ не здається. Побачили миколаївці роботу десантно-штурмових груп. За легендою, вояки здійснили безпарашутне десантування ЗМІ-8 на територію умовного ворога. В зоні АТО система «Адаптер» – це такий спеціальний прилад, який закріплюється на борт гелікоптера, успішно застосовується на найскладніших ділянках. Вона елітна, і я їх всіх вітаю святом цим, бажаю, щоб мирне небо на кінець-то настало, щоб на кінець війна ця закінчилася, і всі з перемогою, без потерь, щоб вернулися додому. Поруч з полігоном військовослужбовці розгорнули презентаційний майданчик. Тут кожен міг ознайомитись з різними видами озброєння та військовою технікою. Це українська модифікація радянського АКМа. Фордовський приклад, він складуючийся для десантних військ, його можна складувати. Регулюється в нього довжина, тобто підплече для людей з різним ростом і різною длиною рук. На ньому йдуть стандартні вже обвіси заводські, планки пікатіні і ручка зміни вогню. Этот прибор ночного видения, он крепится на каску, то есть позволяет передвигаться пехоте ночью и позволяет также вести водителям боевые машины, то есть в темное время суток. Потримати зброю у руках та полазити на справжній бойовій машині дозволялося усім охочим. Найбільше у захваті – малеча. Я би хотів бути таким мужнім, як наші десантники.
Вони ризикують своїм життям, аби захистити нашу батьківщину, щоб ми жили у мирі і тиші. Самі ж десантники кажуть, на полігоні навчання, а в душі свято. І вони з честю та гідністю виконуватимуть поставлені для них завдання. Майже всі. Бригада вийшла на переформування. Зараз проходять злагодження нових підрозділів. Ми готові повернутися туди до виконання подальших завдань. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.